Вчора у Мукачівській міськраді мешканцям представили проект бюджету 2023 року. Пріоритетними галузями та напрямками цьогоріч стала допомога захисникам, фінансування галузей освіти, медицини, програм соціального захисту та проведення аварійних ремонтів. Бюджет Мукачівської територіальної громади на 2023 рік є безпрецедентним, це однозначно можна сказати, по рівню доходів. Тому що очікується рівень надходжень близько 2 мільярдів гривень, що майже в два рази більше, ніж було за 2022 рік. Це пов'язано в основному з тим, що йдуть бойові дії і здійснюються виплати військовим. І за рахунок цих виплат це немалі суми. У 2023 році на освіту у Мукачівській громаді передбачено півмільярда гривень. Понад 363 мільйони гривень спрямують на оплату праці. Більше 56 мільйонів гривень – на оплату комунальних послуг та енергоносіїв. Майже 5 мільйонів гривень – на програму розвитку освіти Мукачівської громади. 178 тисяч 710 гривень – оплата послуг для проведення міських конкурсів програм, розроблених органами учнівського та студентського самоврядування, участь представників учнівського самоврядування в форумах, семінарах, тренінгах 448 тисяч 600 гривень. Разом по програмі 627 тисяч 400 гривень. Понад 585 мільйонів отримує медична галузь громади. Їх медичні заклади планують отримати за надані послуги від Національної служби здоров'я. Понад 35 мільйонів гривень – на програму розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я. Також значну частину коштів спрямують на облаштування благоустрою. Найбільше отримає медична галузь міста Мукачева – це близько 500 мільйонів гривень. На другому місці – це галузь освіти – близько 300 мільйонів гривень. Після цього йде утримання об'єктів благоустрою, в тому числі поточний ремонт доріг – це близько 190 мільйонів гривень. Ну, як було зазначено на бюджетних слуханнях, це найбільша сума, яку колись Мукачево витрачало на утримання об'єктів благоустрою. І якщо міський голова почує всіх депутатів, всі наші зауваження будуть враховані, то фактично більшість вулиць міста Мукачева буде відремонтовано. Також велика кількість спрямована на поточний ремонт дахів, поточний, аварійний. 2 мільйони гривень спрямують на програму розвитку волонтерства. Мукачівська громада стане першою, яка підтримуватиме даний вид діяльності. Прогнозні показники доходів бюджету Мукачівської міської територіальної громади на 2023 рік у порівнянні до очікуваних надходжень 2022 року збільшено на понад 70 мільйонів гривень. Депутати мали змогу ознайомитися з бюджетом і до наступної сесії внесуть свої пропозиції щодо його формування. Бюджетна сесія ж відбудеться у грудні поточного року. Бюджет під час війни він потребує особливої уваги. Кожен з нас протягом року писав дуже багато депутатських звернень. Дуже багато з них не було враховано. Якісь формальні відписки були. Ми очікуємо, що нарешті, можливо, буде якийсь конструктив, і ми, можливо, зможемо на округах відзвітувати перед людьми про те, що місцева влада дійсно працює і хоче почути людей.